Перше відео зі звільненої Іванівки на Херсонщині показали українські бійці з 60-ї окремої піхотної бригади. Зайшлися в село, указали нам зайняти таку позицію, зайняли і стоїмо на тій позиції. Село, за повідомленням Генерального штабу ЗСУ, де окупували 2 липня. Нині наші захисники проводять так звані зачистки. Крім БК, нічого опасного. Тобто орків не зустрічали. Єдиний, який бачили, валяється там дохлий на краї села. На згадку про «Руський мір» у селі залишилися понищені будинки. Про запеклі бої за Іванівку свідчить мертва російська військова техніка. Рятуючись від загибелі, селяни виїхали з населеного пункту. І з тими, що залишились, спілкуються українські військові. Дехто покинути розтрощені рідні домівки наважується лише зараз. Одну жінку вивели, ми проходили дому, повністю розрушена. Ця жінка... Тоже ж вона прийшла сама к нам, ребята, вивезіть мене, тому що я вже тут не мав. В этот же день, буквально через час, ребята її вивезли. Тим часом розвідка України оприлюднила перехоплену розмову ворогів після чергового розгрому російських сил у районі Чорнобаївки. Там було знищено 12 російських офіцерів. За словами одного з окупантів, вороги загинули через їхню ж тупість. Неправильно зберігали боєприпаси. Попали, короче, в самое главное командование. Ни**о попали нам. Ну да, там 12 двухсотых. Не к нам, типа самое, которое крутое командование у нас на направлении. Я говорю, так не копают, это хуйня полная. Они, понял, сделали в шахматном порядке ямки. В окупованому Херсоні неспокійно, повідомляють мешканці. Постійно чути звуки стрілянини та вибухів. Утро прекрасне. Ось таке добре утро. Вночі ж херсонці фільмують, як росіяни запускають ракети у бік Миколаєва. Русські нічим не могли відповісти повніше, як обстріляти опять жилі квартали наші, тобто Харкова. Я мовчу про села, які знищуються, там снапи і так далі. Але ситуація какова, що команда президента була освободити юг, що не може не радувати. И чем больше, тем дальше будет больше гореть в Херсоне складов БК и вражеских командных пунктов. Поэтому передавайте там русским, что в окопах, что и до них очередь дойдет, что не отсидятся они просто где-нибудь там в чужом доме со сворованным холодильником. Найдет награда каждого героя. Поки ж росіяни скраденими речами ховаються від розплати за всі свої злочини, інколи цивільним українцям допомагає ворожа техніка, розсипаючись просто у повітрі. Одна з ракет, випущена ворогами з окупованої Херсонщини по мирних мешканцях Миколаївщини, впала в Новій Збруївці, нікого не вбивши. Місцеві мешканці бачили, як вона спочатку загорілась у повітрі. Дякую, друзі. Хорошого вечора всім. Ще раз з праздником. А це відео зняли і опублікували самі окупанти у Генічеську. Мовляв, дивіться, як багато містян прийшло на влаштоване ними свято рибалки. Щоправда, на відео видно, людей поблизу небагато, а відпочивальників на пляжі немає взагалі. Подібна ситуація і на інших пляжах області, попри розпал літнього сезону. Натомість чекають багато відвідувачів у новому супермаркеті у Херсоні. Щоправда, крамницю відкрили, лише замінивши стару назву. Та й ціни шалені. Ціни в супермаркеті в рублях і в гривнах. На касах приймають к оплаті тільки налічку. Термінали не працюють. Ну, от така ситуація. Давайте просто пройдемося по магазину, посмотрим ціни. Пельмені у цьому магазині коштують майже 200 гривень за кілограм. Ціни на фрукти також кусаються. Кілограм яблук – майже 90 гривень, апельсини – по 136. Та лякають людей навіть не ціни. Останні 2 дні просипаємося в 5 утра від дуже мощних взривів. Це вже, звісно, дуже сильно надоїло, але нічого не зробиш. ЗСУ контрнаступатиме на окупантів на півдні, тому українська влада просить усіх цивільних, особливо жінок та дітей, терміново евакуюватись. Зробити це можна через маршрут Василівка-Запоріжжя. Світлана Прокопчук, Андрій Кузьмович. Подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».